Ось на цій скелі над Дніпром, у північній частині острова Мала Хортиця або Байди, у 1556 році побудував свій замочок або городок очільник запорозьких козаків князь Дмитро Вишневецький, якого самі низові лицарі прозвали Байдою. За рік фортеця після тривалої облоги була зруйнована татарами. Дехто з істориків вважає цей замочок першою запорозькою січчю. Дехто цю думку спростовує. Тому і зібралися за круглим столом, аби вчергове винести це питання в наукову площину та довести або заперечити. Сьогоднішній семінар, він присвячений оцим питанням, які є вже дискусійними декілька десятиліть, тому що є комплекс історичних джерел 16-18 століття про Хортицю, Хортицьку Січ, Хортицький замок, але немає єдиної концепції, єдиного підходу, як сприймати Хортицю як потужну козацьку твердиню. І, власне, сьогоднішньою зустрічю ми намагаємося об'єднати думки, різні думки науковців щодо подальшого пошуку і щодо подальшого наукового оформлення цієї концепції Хортицької Січі. Під час гострої дискусії науковці доводили, що козацькі січі, як тимчасові оборонні поселення з переправами та місця збору козаків, існували на Хортиці здавна. І замочок Вишневецького – далеко не перший опорний пункт козаків на острові. І процес почався тут. В 16 столітті, в 20-х приблизно, за моїми підрахунками, в 30-х роках 16 століття, коли козацький ватажок, він офіційна особа, староста Черкаський, Канівський, Остафій Дашкевич обрав Хортицю місцем збору козаків. Всі січі були місцем збору. Козаки там не мешкали цілорічно. Там перебувало кілька сот, може кілька тисяч людей, у залежності від ситуації. А взагалі-то вони збиралися під час військових дій, в теплий період, коли починалася активна фаза військових дій. Це був табір військовий. Ми визначили, що вона була, але вона не називалась Січчю, тому що Січ перше в документах зустрічається ця назва на початку 17 століття. Але на той час, мається на увазі часи середини 16 століття, це був потужний центр, це був замок Дмитра Вишневецького, гарнізон якого складали в основному українські козаки з Черкас і в тому числі із території сучасної Запорожчини, сучасного Запорожжя. Учасники круглого столу стосовно проблематики існування Хортицької Січі дійшли спільного висновку. Питання потребує подальшого вивчення, в тому числі й роботи в архівах Варшави, Стамбула, Німеччини, Австрії, Ватикану. Валентин Терлецький, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.